Перший дзвоник уздовж лінії фронту на Донбасі. Буквально за 1,5 кілометра від Авдіївської промзони розташована невеличка школа, де упродовж усіх років війни, попри навали російської артилерії, навчали дітей. Мало того, до тої таки Авдіївської школи, переконався Олександр Загородний, їде за знаннями малеча навіть із тимчасово окупованої сусідньої Ясинуватої. Перший дзвоник лунає у маленькій авдіївській школі номер 4. Звідси до сумнозвісної промки усього 1,5 кілометри. Бойовики розтрощили дві сусідні школи, залітали снаряди сюди, але сьогодні тут все одно звучить український гімн. Мама ледь помітно поправляє сина. Руку ось так треба класти на серце. Перший урок у школі про Україну. В Авдіївці добре пам'ятають руський мір і тут знають, як це, хоч ненадовго, втратити батьківщину. У нас урок присвячений нашій країні. Ви, як частка цього українського народу, теж українці і україночки. Столиця нашої держави, ну може город скажемо? Київ. За святковим вбранням та усміхненими обличчями не одразу й видно, що в класі немає вікон. Вірніше, вони є, але щільно забиті спеціальними щитами, які зупиняють кулі та осколки. За ними окупована Ясинувата, а за 1,5 кілометри уже й бойовики. У нас у цих вікон це було б разу 4 пошкоджено, тому ми дуже багато його замінили, але було дуже страшно, тому що діти сидять. У нас було таке, що ми приходимо до школи на перший урок, і ми заходимо до класної кімнати, а у нас, розумієте? З 14-го року школу відбудовували кілька разів. Під час запеклих боїв учителі відпускали дітей по домівках, давали завдання для самостійного вивчення, але навчання не припиняли. Зараз у школі 107 учнів і ще 15 вчаться дистанційно. Це переважно діти з окупованої Ясинуватої. Вони вчаться в нас і приїжджають, здають екстернатом навчання, за екстернатом. Їм потрібна українська освіта і українське свідоцтво про закінчення 9 класу. Нам це дуже радісно, тому що Україна повинна бути і там, і тут. Тут сподіваються, що війна скоро скінчиться, і тоді вже все буде Україна. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.